Це така пілотна ініціатива структури «От жінки в світі», яка називалась «Безпечні місця та простори для жінок, вільні від насильства». В зв'язку з тим, що війна не дає нам можливості в повному масштабі реалізувати цю велику пілотну програму, ми вирішили трошки її, як би сказати, скоротити і зробити такі безпечні простори, в які можуть приходити жінки і розвиватися. Одна з відвідувачок – Юлія, переселенка з Бердянська, за фахом бухгалтерка і мала не одну можливість працевлаштуватися в Запоріжжі. Я не можу піти на роботу, тому що я не можу залишити дітей надовго самих. Для мене це як от психологічна травма. І от такі от заходи дозволяють трошки розставити пріоритети над своїми діями і над своїми думками, можливо, навіть так сказати. Розставити пріоритети над тим, куди треба приділяти свій час, на які події. Жінкам надаватимуть психологічну допомогу, навчатимуть писати бізнес-плани, каже координаторка проєкту в Запорізькому регіоні Наталя Селюкова. І мінна безпека буде, і права жінок буде, і гендерний аспект буде, і гендерне насильство, бо через війну дуже багато уваги почали приділяти цьому питанню, бо там є дуже великі порушення. Заняття відбуваються двічі на тиждень за попередньою реєстрацією. Дітей можна брати з собою. Для них створений окремий простір розваг і занять із психологом. Олена Пода, Олег Стригунов, Суспільне, новини Запоріжжя.